привід для зібрання – підняття рівня води у Олександрівському водосховищі, що може спричинити затоплення національного парку «Буський гард». На захід запросили фахівців з енергетики, біології та екології. Завідувач відділу геоботаніки та екології Інституту ботаніки імені Миколи Холодного Яків Дідух говорить, в Україні екологічним проблемам приділяють замало уваги, бо недооцінюють згубні наслідки для довкілля. Якщо ми щось робимо, ми знищуємо назавжди. Оце ми повинні в своїй психології зрозуміти, що це ми знищуємо назавжди. А людина, для людини так само, як історію зберегти, потрібно зберегти природу. І для наших нащадків ми хочемо зберегти те, що ми бачимо, те, що ми раніше було. Бузькі, ці пороги бузькі – це єдині в Європі, які залишились на рівнині пороги. Це унікальні екосистеми. Проєкт добудови Ташлицької гідроакумулюючої електростанції неефективний. В енергетичній галузі Україні необхідно переймати досвід передових держав, сказав викладач Вінницького національного технічного університету Сергій Бурбело. Світ іде далі. У нас розвивається багато інших технологій. Скажімо, у світі впроваджується твердотільні електростанції акумулюючі. Чому наші енергетики не можуть побудувати такі самі станції? Твердотільні станції вони використовують вторинну сировину для того, щоб твердими блоками запускати турбогенератори. Також у світі є і ряд інших технологій. Помічник генерального директора Южноукраїнської атомної електростанції Олександр Пелюх каже, на підприємстві працюють у рамках державної стратегії. Наше підприємство завжди дотримується норм законодавства. Ми виконуємо виключно завдання держави, стратегії розвитку енергетики, а також Постанову Кабінету міністрів України. Якщо після розгляду оцінки впливу на довкілля цього документу міністерство прийме рішення про те, що його не потрібно добудовувати, ми не будемо добудовувати. Наприкінці форуму учасники підписали резолюцію до Міністерства захисту довкілля та охорони природних ресурсів України. Нагадаємо, питання законності підняття рівня води у Олександрівському водосховищі до показника 20,7 метра в контексті наслідків для природи обговорюють не вперше. Під загрозою затоплення – унікальний природно-заповідний та історико-культурний об'єкт, який перебуває під охороною законодавства. Також серед негативних наслідків – обміління. Річка Південний Буг втратить 1,5 мільйона кубічних метрів води. 21 квітня цього року на острові Буський Гард відбулася попереджувальна акція, у ході якої троє учасників бойових дій на сході України – Олександр Терещенко, Олег Кравець та Олександр Кротик – прикували себе ланцюгом до скелі. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.